Сьогодні до цього великого, глибокого, сакрального свята, День Покрови, День Козацтва, День Захисника Вітчизни, я організував тематичну виставку на козацьку тематику. Пам'яті Олександра Довженка. Я за освітою, за фахом скульптор-графік. Ось тому сьогодні представлена одна робота, скульптура, виконана на тему «Бойовий гупак». Також ми бачимо низку копій офортів Олександра Данченка. В першу чергу я позиціоную себе як викладач Долинської дитячої художньої школи. Хотів показати на цих копіях величезну градацію олівця, наскільки можна творити, навіть робити копії офортів. Чому саме цей художник? Коли я був менший, мене батько Лаврів Олег Іванович виховував в козацькому дусі. І ці роботи мене надзвичайно надихали. Коли я був менший, я собі пообіцяв, що я зроблю на цю тематику серію цих козаків. На цій виставці є портрет мій. Мені тут десь років 3. Його малював мій покійний батько. Хотів обов'язково його сюди поставити, тому що ця виставка називається промо, тобто вона один день. Така собі підготовка до великої моєї виставки. Там будуть і роботи мого батька, мої, також моєї дружини, моїх дітей. Загальна величезна тематична виставка. Тому ще раз всіх вітаю з цим величезним святом. Всім бажаю мудрості, сили, відваги, достойно жити на нашій святій землі.